Нестерпний біль заполонив груди кременчужан, бо їм довелося прощатися з вірним військовій присязі та українському народові захисником України. Дмитро Кобиляцький з 2015 року боронив територіальну цілісність країни. Цьогоріч, 24 лютого, знову став до лав Збройних сил України. Але 13 липня рашистський ворог безжально забрав життя одного з кращих українських воїнів. Наше місто сьогодні прощається зі старшим солдатом Кобиляцьким Дмитром Петровичем. Спочатку агресивних дій Російської Федерації він пішов до лав Збройних сил України та служив десантником, гранатометчиком в прославленій бригаді. В результаті потужних артилерійських і ракетних вибухів він загинув на Бахмутському направлінні. До останнього подиху Дмитро Кобиляцький залишався гідним сином своєї батьківщини, стійким та мужнім військовим. Смерть захисника для побратимів стала непоправною втратою. Дмитро назавжди залишиться в пам'яті кожного з них. Коли ми призвалися, коли почалася війна, я в нього був командиром взвода, а його назначили моїм заступником. Він дуже був досвідченим воїном. В нього і позивний був АУ, тому що він міг зникнути і потім внезапно появиться. Ця людина була совісна. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять, хоронимо такого бойового товариша, як Дмитро Кобиляцький. Всі були шоковані. Дуже багато хто просто не зміг приїхати, тому що зараз там на бойових діях. Молодший син Дмитра наразі також боронить нашу країну та бере з батька приклад, яким повинен бути гідний військовий. Для рідних та близьких Дмитро Кобиляцький назавжди залишиться світлою та гідною людиною. Він мій племянник, і він ніколи не стояв ззаду. З самого дитинства я знаю. Хоч він на 5 років менше мене. Може, от він і пішов в 15-му, тому що я в 14-му вже був там. Я первого числа с ним разговаривал там, в Лисичанске. Я не знал, что так получится. Как говорится, если бы я знал, что он погибнет, я бы, может, забрал бы или что-то сказал бы. Он был боец, и когда я с ним разговаривал, говорит, Санек, все, я пошел, потому что у меня там пацаны молодые, ждут меня. Аби гідно провести в останню путь захисника України Дмитра Кобиляцького, кременчужани стали на коліна та аплодували, дякуючи за захист нашої країни. Поховали військового на Свіштовському кладовищі на Алеї Героїв. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.